Компанія SAPS Швеції отримала замовлення на постачання багаторазових ручних гранатометів Carl Gustav. Про це повідомила прес-служба компанії у своєму прес-релізі. Замовником зброї виступило агентство НАТО з підтримки і постачання. Вартість контракту становить приблизно 60 мільйонів євро, а поставки гранатометів плануються на період з 2024 по 2027 рік. Замовлення було розміщене від імені чотирьох країн-членів НАТО в рамках угоди між САП та агентством закупівель щодо гранатометів Carl Gustav. Ця угода передбачає постачання боєприпасів та самих ручних гранатометів. Для нас велика честь, що агентство закупівель знову обрало нашу надійну та ефективну систему Carl Gustav, зазначив Горген Йохансон, керівник бізнес-відділу SAP Dynamics. Ручний гранатомет Carl Gustav виробництва SAP Bofors Dynamics призначений для боротьби з бронетехнікою, знищення живої сили в легких укриттях і на вогневих позиціях. Версія М4 була розроблена у 2014 році для заміни старіших версій М2 та М3, які були створені у 1964 та 1986 роках відповідно. Новий прицільний комплекс з інтегрованим лазерним далекоміром робить версію М4 більш точною та легшою у використанні. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!